Ну, по-перше, ми зробили технічний висновок про технічний стан конструкції. Виконував це Державний науково-дослідний та проєктно-вишукувальний інститут, і відповідно до якого загальний знос будинку складе 70%. Сьогодні ми прийняли на виконкому рішення про створення комісії, в яку входить, перш за все, головуючий, це перший заступник міського голови, потім це Михайло Ілліч Кучук, потім заступник міського голови Жеман Дмитрий Олександрович, секретар комісії, мій заступник Бумович Сергій Ігорович, та члени комісії, це члени виконкома, це повністю всі наші структурні підрозділи, це ДАПК, це управління архітектури, це ЖКС, департамент міського господарства, управління державного контролю, я сказав, та УКС. Після роботи комісії буде прийнято рішення про стан цього житлового будинку та буде прийнято на виконкому, це будинок аварійний або ветхий. Або я вважаю, але я вважаю, що прийнято рішення буде, що цей будинок аварійний.